Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про Паризький форум миру, на якому дніпряни представлятимуть Україну. В гостях нашої студії – виконавча директорка громадської організації «Сила майбутнього», менеджерка культурно-освітніх проєктів, засновниця громадської організації «Сила майбутнього», співорганізаторка етнокультурного фестивалю «Сяйво», співзасновниця та менеджер проєкту «Митці згоди» Світлана Лук'яненко. Директор з розвитку громадської організації «Сила майбутнього», перформер, тренер проєкту «Митці згоди», співзасновник руху «Етнодрайв», антрополог, голова управління української школи «Плейбек-театру», співавтор гуманітарного проєкту для переселенців «Контактую» Роман Кандибур та менеджерка проєкту «Контактую», ведуча «Плейбек-студії» для внутрішньопереміщених осіб, «Плейбек-перформерка» Марина Журавська. Вітаю вас! Вітаю. Вітаю. Тож, пані Світлано, почнемо, певно, з вас. Розкажіть, будь ласка, що це за форум, яка його мета і як же на нього потрапили дніпряни? Так, наша організація має велику честь представляти українців, Україну на Паризькому форумі миру. Цей форум – це поважна світова організація. По суті, це майданчик, де збираються громадські лідери, також збираються лідери країн, представники урядів, для того, щоб вирішувати глобальні проблеми людства. Там є декілька номінацій, в яких будуть вирішуватись, проходити всі круглі столи, обговорення і так далі. Наша організація буде представляти проєкт в номінації «Conflict Resolution». Це вирішення конфліктів, саме як стабільне рішення для громад, які потерпають від різних наслідків збройного втручання, від війни, і ми будемо представляти свій проєкт «Контактую» як таке рішення в цій номінації. Сама громадська організація «Сила майбутнього» була заснована в 2015 році, була заснована переселенцями. Ми саме представники переселенців, які прибули з Луганська та Донецька, сама я з Луганська, і ми починали робити проєкти, які підтримували переселенців, сприяли інтеграції ВПО в місцеві громади, і продовжуємо це робити і по цей день. І відповідно наша організація хотіла, ми з 2018 року ми співпрацюємо з GIZ та Civil Peace Service, це громадянська служба миру. Саме у співпраці і в партнерстві з цією організацією, яка триває вже з 2018 року, ми подалися на цей Паризький форум миру. Був дуже серйозний відбір. Ще ми подавали цю заявку навесні. І всього 50 проєктів з усього світу будуть представлені на цьому форумі. І всього один проєкт з України – це наш проєкт, наше рішення для дніпрян. Ми дуже пишаємося цим, тим, що ми зможемо представити, як працює наша громадська організація, як ми підтримуємо переселенців в Дніпрі, і щоб про це дізнався світ. І одна із наших цілей поїздки в Париж – це щоб українська ідея і українці звучали в світовому просторі, щоб нас чули. Звичайно, зараз увага до українців в світовому просторі прикута через війну, але поступово, можливо, ця увага знижується. І одна з наших цілей – це продовжувати тримати фокус уваги на Україні, те, що нам потрібна підтримка світового співтовариства. Ми дуже на цьому сконцентровані. Так. Певно, нелегко було здобути таке пріоритетність саме вашого проєкту серед всіх, скільки там їх було, багато ж, правильно? Так, багато, біля 600. І саме ви 600, представляєте так. Всю Україну. Так. Оцей шлях, як ви до цього дійшли і що ви зробили, щоб саме потрапити? Я вважаю, що наш шлях почався ще в 15-му році, коли ми почали робити проєкти, потім все-таки нас дуже підсилило партнерство з громадянською службою
службою миру. Це наші партнери з 18-го року. Ми, до речі, ще і раніше пробували подаватися, ну, але, можливо, ну, цей шлях, от, коли вже 5 років, ми маємо певний досвід, наші технології, унікальність проєкту, про це сьогодні розповість і Марина, і Роман, то, відповідно, якби, ну, скоріш за все, це було на часі зараз саме, ну, обрати наш проєкт. Дякую. Пані Марина, тоді вам слово про сам проєкт «Контактую». Це він саме представлятиме нашу Україну на цьому форумі. І як проходив відбір? Що в ньому особливого? Дякую. Проєкт «Контактую», на мій погляд, є унікальним проєктом. Він вже триває 2 роки. Ми починали його навесні 22-го року на волонтерських засадах. І найважливішим його компонентом були нетворкінгові зустрічі. Нетворкінг – це таке знайомство людей у неформальній обстановці. І під час цих нетворкінгових зустрічей відбувалися дуже дивовижні речі. Звичайно, окрім якихось важливих нових знайомств, що наші гості здобували, це були і ВПО, і містяни. Окрім знайомства, там, я не знаю, прораба з робочим, ріелтора з людиною, що шукає домівку, деякі люди задавали дуже такі очевидні питання. Наприклад, де знайти хірурга, стоматолога? Да? Тобто люди, що приїхали до нас в місто, в них виникали питання просто от очевидні. А також родзинкою всіх наших нетворкінгових зустрічей був виступ плейбек-театру. Це взагалі важлива складова всіх проєктів «Сили майбутнього». Це такий соціальний театр імпровізації. Учасники розповідають свої історії, а актори на сцені одразу їх імпровізовано відтворюють. І це, по-перше, створює таку дивовижну, магічну атмосферу. Люди після перформансів виходять з відчуттям, що вони доєднані до єдиного спільного великого племені. Вони виходять з відчуттям, що їхня історія – це історія і тих людей, що поряд із ними. Потім ми отримали фінансову підтримку від наших партнерів Громадянської служби миру, тому ми змогли розширити проєкт. По-перше, наступною складовою, яку ми додали, це була група психологічної підтримки, а також індивідуальні психологічні консультації, тому що психічне здоров'я нації – це є найважливішим зараз для нас. Також ми використовували ізраїльський протокол сталості, неперервності життя. Для нього важливо, щоб люди доєдналися до активності. Це можуть бути різні активності. Наприклад, у нас в проєкті це арт-практики, це фізичні активності. Але важливо, щоб вони відбувалися систематично, для того, щоб людина знала, що кожної суботи вона може прийти на заняття, побачити плюс-мінус одних тих самих людей, тренерів, буде відбуватися плюс-мінус одне і те саме, і це відновлює і психоемоційний стан людини, і ми це перевірили на нашому досвіді, це працює. У нас дуже гарні показники. На наших заходах за ці майже 2 роки 4 тисячі відвідувачів. Ми провели 250 заходів. І дуже гарні відгуки від наших учасників. Вони кажуть про те, що якби не проєкт «Контактую», то дуже важко було б відновитися, відновити свій соціальний капітал. Незрозуміло мамі з дитиною, що просиділа в Сєвєродонецьку в підвалі 2 місяці, потім приїхала до Дніпра. Незрозуміло, що далі робити, як взагалі жити своє життя. А коли з'являються поряд люди, в яких схожі історії, схожі переживання, є поряд спеціалісти, що можуть допомогти, таким чином люди і відновлюються, і відновилися.
Ви стали дійсно такою підтримкою, так, і руку допомоги протягнули тим, хто її потребував, самий болючий, можливо, так, момент. Безумовно. І тому отримали такий відгук від внутрішньопереміщених осіб. Важливою складовою також є те, що ми не тільки як команда проєкту підтримуємо учасників, але й створюємо спільноту, яка може підтримувати одне одного. Дякую вам за це. Пане, так, будь ласка. Я хотіла сказати про те, що наш проєкт «Контактую», він має і міжнародне поширення, тому що проєкт «Контактую» через те, що я деякий час провела в Європі, безпосередньо в Італії, в Римі, то ми пробували ці технології і створили українську спільноту в Римі. Вона до сих пір діє, і, по суті, цей проєкт зараз є міжнародним, по суті, це такі активності в Дніпрі і в Римі. Ось, ну, міжнародний рівень проєкту буде представлений в Парижі. Дійсно, для Дніпра це доволі престижний такий показник. Так. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, про унікальність проєкту. В чому ж він такий особливий, відмінний від інших? Ну, все дуже просто, тому що ми зосереджені саме на спільноті. От ви зараз сказали, що ви простягнули руку допомоги, але ми не простягали руку допомоги, це зробила сама спільнота. В цьому і є ідея, і в цьому суть проєкту, його сталість. Да? Тому що навіть якщо там є фінансування, немає фінансування, спільнота все одно існує, все одно діє, і саме от такий наш фокус уваги на формуванні спільноти і на формуванні спільноти саме підтримуючи, тому що є багато спільнот, знаєте, цей жарт, наші вам чат GPT, всі відповіді є в вайбері ОСББ. Да? От. Там це теж спільнота, але їх комунікація не зовсім, можна сказати, підтримуюча. От. А саме громадська організація «Сили майбутнього», плейбек-театр як метод і там, в партнерстві з нашими, у нас як консорціум, декілька організацій, це і київська організація «Арт-плейбек», і українська школа плейбек-театру, і творча спільнота «Фарба-фабра». Це як такі консорціум організацій, які розуміють саме цінність створення спільнот, що людина потребує спільноту, що не який надавач послуг, чи якась гуманітарна організація, чи громадська організація, якби вона якісно надавала свої послуги, якщо людина не повертається і не є інклюзивною до якоїсь підтримуючої спільноти, то ці сервіси, да, які ми там надаємо, вони будуть мати якийсь там недовго тривалий час. От. Тому і ми бачимо, тому, і це от якраз відповідь на ваше питання, чому ми? Тому що ми бачимо на той поле діяльності, де є зараз там гуманітарний відгук, да, гуманітарна підтримка, і ментальне здоров'я, і психосоціальна підтримка, там протекшн, і захист, і різні організації, і міжнародні, і українські, і не так багато є розуміння саме тому, що саме спільноти є таким от центром, коли треба інвестувати увагу, ресурси, от, тому що якщо ми інвестуємо гроші, наприклад, в надання психологічних послуг, да, і це багато хто робить, то як тільки закінчуються гроші, то і консультації психологічні закінчуються. Потім куди діватися людині, яка там отримала 5, 6, 7 психологічних консультацій, а далі що? От, да, і вона повертається і буде так називаємо регрес або навіть ретравматизація, ну, тобто такі не дуже позитивні штуки. От. А в нашому підході то людина може отримати ці сервіси або там консультації, у нас є ще кар'єрне консультування було, там психологічна консультація, але людина також є частиною спільноти, де є рівний рівному. І є чат, в якому є залученість там біля 500 учасників зараз. От. І там в цьому чаті є і взаємодія, хтось може там сказати, ой, людоньки, кому там потрібна робота, да? Ось в мене є така, хтось каже, у нас є, там, можемо поділитися там речами на зиму, да? Особливо на початку це було прям супер актуально. І так от приходить, і це робимо не ми, тобто ми організатори, ми просто тримаємо простір, піклуємося, щоб всіх всього вистачало, але сама спільнота, вона працює і діє. В міжнародній практиці такий підхід називається community-based social healing, це соціальна стіл на основі громад. От. Ну, а в Україні він не так поширений, тому зараз у нас є якраз дослідження, яке ми там наукове, яке пропрацьовується і на українському рівні, на міжнародному рівні. От, сподіваємося, що ми зможемо, там, є в планах видати книжку про це, і щоб більше організацій, які
яким цікаво створювати дійсно сталі проєкти, де дійсно працюють саме спільноти, а не просто ми надаємо послуги, поки є бюджет. Брали за приклад. Ну так, да, брали за приклад, може зверталися до нас за експертизою, тобто ми відкриті до колаборації, ми вже діємо як консорціум, то ми можемо і ширше працювати, от. Ну і це там є частина нашого цінностного рівня, тобто ділитися нашою експертизою, тобто в цьому в сенсі нам, ми будемо дуже раді, якщо до нас хтось звернеться. Ще важлива штука, що от ця поїздка, ну ми не хочемо там, ну, так воно виглядає, що типу, от ми такі круті, громадська організація «Слово майбутнього». Але ж це дійсно так, ну, да, ну, вам пощастило найбільше серед усіх. Але тут є про нашу цінність, що це не, ми не хочемо, щоб тільки наш голос там був представлений, що от ми типу, представляємо всю Україну, у нас немає такого прям легітимного права, але ми хочемо його набути, тому ми навіть організували такий невеличкий флешмоб, він називається «Листи з України», де кожен українець, скоро почнеться акція, це от, вона буде тривати тиждень, можна буде дійти і написати текстом в браузері, це Фабліт, да, як Фабліт? Дошка Фабліт. Дошка Фабліт, Фабліт. Фабліт. Я бабушка всіх інноваціях. От, да, тобто можна буде доєднатися і написати свого листа, який буде потім, там буде частина нашої, якби такий куточок саме нашої організації, там воно буде транслюватися на екрані, а також буде роздруковано, перекладено, розсерковано, і хтось із учасників саме цього форуму зможе отримати листа з України. Це теж такий флешмоб. Тобто озвучити лист українця, так, да. Саме в Парижі. Да, так, саме в Парижі. Так, і там туди з'їдеться, то це реально глобальна. Ну, прикро, що в Україні це не дуже популярна так, і відома речі, історія. Да. Це, ми там зверталися до багатьох ЗМІ, і вони кажуть, та ми не знаємо, що це таке. Вони чують слово «мир», а в Україні слово «мир» це таке зараз трошечки маргінальне слово. І, ну, я зрозуміло, чому. От, тому що нам потрібна не мир, а перемога. От, а в світі це прям великий форум, туди приїжджають президенти, прем'єри, різні делегації, великі фонди. Урсула фон дер Ляєн буде. Хто? Урсула фон дер Ляєн. А, ну от, да, Урсула буде. От якраз, от, може, до нас завітає. Макрон, до нашого. До речі, буде. Да. Так що, можливо, ваш лист прочитає Макрон або Урсула фон дер Ляєн. От. Можете запитати в них, де наші товсті квадратні ракети. Як, куди і коли можуть писати цей лист? Є посилання. От, можна заходити на наші соціальні мережі, в Фейсбук, в Інстаграм, на наш сайт. Там буде посилання, просто заходиш і пишеш текст, от, бажано толерантною мовою, все ж таки це Європа. От, тому, але якщо вам важливо, щоб нас дійсно почули, то кажіть про потреби України, кажіть про нашу силу, про нашу волю і про те, що ми тут, і нам потрібно допомагати, тому що ми боремося вже не тільки проти якоїсь одної держави-агресора, а проти вже війська зла, от, включно з подіями в Ізраїлі зараз, тобто ми вже прям є таке розмежування між західною цивілізацією і східними деспотіями. Тому пишіть листи. Так, у статті на нашому сайті ми додамо посилання, на яке ви зможете відправляти свої листи. Далі, що дає цей форум миру нам, чому так нам важлива участь в ньому, коли він відбудеться і що ми отримаємо? Так, форум відбудеться 9-11 листопада в Парижі. Буде представляти його команда з 5 осіб разом з нашими партнерами громадською службою миру. Ми представимо, там у нас буде така точка, ну, як place, point, де ми представимо матеріали нашої, про наш проєкт і ось ці листи із флешмобу також. Ну і це буде важлива така нагода поспілкуватися, розповісти про те, що відбувається в Україні, про те, що переживають переселенці в Україні, що переживають біженці, українські біженці в Римі та в інших містах Європи. Ось, ну, щоб ще раз нагадати світу і говорити про те, що для цих людей важлива підтримка, і ми будемо її робити і продовжувати, ну, ось цю свою діяльність. Це також промоція нашого методу, да,
цього спільності, праці з community-based social healing, як це працює, і тобто, поширюватись. Багато українських громадських організацій достатньо інноваційні, роблять дива роблять, і робили, роблять, і будуть робити. І про це теж важливо розповідати, тому що Україна має такий імідж часто корумпований, мало хто знає про нашу, що у нас потужне громадянське суспільство, а це для західного світу це прям великий плюс. От, і про це ми теж будемо. І ми маємо це говорити. Так, ми маємо про це говорити, ми маємо саме це піарити, тому що у нас є такий шлейф, який там роздуває ЗМІ, але у нас є позитивні, дуже круті надбання, і там починаючи з 2004-го, там революція Майдану, і далі-далі, тобто у нас потужне зараз громадянське суспільство, і про це теж треба показати, що так, ми є, ми робимо круті справи, і світу є чого нас повчитися, і залучаєте сюди кошти, залучаєте сюди фонди, ми їх витрачаємо не так, як я вам, може, розповідають ЗМІ, що ми тут все воруємо, а ми дійсно інвестуємо ці бюджети і можливості в те, щоб розбудовувати горизонтальні сталі спільноти і за невеликі гроші, порівнянні з тим, чим оперує ООН, яка не зовсім ефективна, вже багато хто про це говорить, ми можемо зробити великі штуки. Тому це теж от таке велике послання, щоб люди продовжували інвестувати. Крок за кроком ми всі разом рухаємось до перемоги, бо ми заради однієї мети, заради перемоги. Дякуємо вам за це і бажаємо участі в цьому, бажаємо успіху в цьому форумі. Чекаємо ваших листів. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про Паризький форум миру, на якому дніпряни представлятимуть Україну. В гостях нашої студії були виконавча директорка громадської організації «Сила майбутнього», менеджерка культурно-освітніх проєктів Світлана Лук'яненко, директор з розвитку громадської організації «Сила майбутнього», перформер, тренер проєкту «Митці згоди», співавтор гуманітарного проєкту для переселенців «Контактую» Роман Кандибур та менеджерка проєкту «Контактую», ведуча плейбек-студії для ВПО, плейбек-перформерка Марина Журавська. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tvmedia/відкритий. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі.